Ми вітаємо власне досягнення такого першочергове досягнення такого рішення, щоб ввести мито на товари з Білорусі і Росії, які ввозяться на територію країн Європейського Союзу. Це, думаю, буде вагомий крок для того, аби поляки зрозуміли, що далеко не через кордони маленькими вантажівками ми перешкоджаємо їм чи зменшуємо ціни на їхні агропродукцію. Тому хочеться вірити, що це добрий, правильний крок, який розблокує питання блокування кордонів і блокування українських перевізників польськими аграріями, польськими фермерами, польськими перевізниками, які є дезінформовані через кремлівські гроші.